тижні самоізоляції. Як житиме Україна в умовах карантину? У Криму нова хвиля обшуків, 5 затриманих. Бідно, зате екологічно. Хто створив у бразильських нетрях зелену оазу? В ефірі новини, я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. Минулої доби збройні формування Російської Федерації майже вдвічі збільшили кількість обстрілів на фронті. 17 випадків порушення режиму тиші. По наших позиціях окупанти випустили близько 7 десятків мін 82-го і 120-го калібрів. Також противник вів вогонь із протитанкового ракетного комплексу, гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. Внаслідок ворожих атак загинули 3 наших захисників. Найбільше бойових втрат під час бою неподалік Пісків. Там ворожа ракета поцілила у вантажівку. Загинули 2 бійців 131-го окремого розвідбатальйону. 8 військових поранено. І ще один армієць загинув і одного поранено під час обстрілів на інших ділянках фронту. За добу до Дніпра евакуювали 9 військових. У них травми і поранення різного ступеню тяжкості. Бійців, які в найбільш критичному стані, доправили гелікоптерами. І терміново ушпиталили до обласної лікарні імені Мечникова. Медики поки що утримуються від коментарів. Цілу ніч бригади реаніматологів, хірургів, травматологів боролися за їхнє життя. Відомо, що серед евакуйованих у 2 військових поранення очей. Діагнози інших поки що не розголошують. На більшості ділянок фронту армійцям доводиться постійно бути напоготові до провокації з боку противника, зокрема до вилазок диверсійних груп, які намагаються підійти до наших позицій під прикриттям снайперів. Про підступну тактику ворога Руслан Сміщук. Фронтова Мар'їнка, лінія окопів і бліндажів пролягає по крайніх вулицях міста. Усе довкола потрощено кулями та снарядами. Будь-якої миті тут може прогриміти смертельна черга. Почали активніше працювати, виманюють снайпера, працюють групами невеликими. Як це відбувається? Ну там, вдень, вночі? І вдень, і вночі. Йде загострення, постійно йдуть обстріли стрілецької зброї, а також буває прилітає з підствольних гранатометів. Хочуть, щоб ми верслись на провокації, по нам відпрацьовували снайпера. Невдовзі відчуваємо це на собі. Доки перемещаємося із позиції на позицію, лунає приглушений спеціальним приладом постріл. Тільки що ми почули поодинокий постріл. Взагалі Мар'їнка – це той напрямок, де активно працюють ворожі снайпери. І тут треба бути дуже обережним, намагатися не виходити на відкриті ділянки, аби не дістати кулю в голову. Порівняно нещодавно тут від снайперської кулі загинув армієць. Він лише на мить визирнув у бійницю, але ворогові цього вистачило. Крім того, періодично до позицій пробираються ворожі диверсанти. Під час таких виходів їх теж страхують снайпери. Група ДРГ підходить під прицільним вогнем снайперів. Вони стріляють по бойничкам. Так само провокують, що хтось вилазив, і під прикриттям групи снайперів заходила група ДРГ також. От недавно було на днях до нас підходила група із 3 чоловічків. Ми їх вчасно замітили, і вони одразу почали відступати. На тутешніх позиціях служить і ця тендітна жінка-медик. Зараз особливу увагу приділяє профілактиці вірусних захворювань. Ходимо по постам, наблюдаємо за нашими солдатами, як вони себе ведуть. В каком они настроении, какое у них давление. Это наши не болеют. Они все оптимисты, они не болеют. Жінка пішла на війну добровільно, але свого імені не називає, не показує і обличчя. Адже вдома не знають, що вона на передовій. З Донецької області Руслан Сміщук, Сергій Мясоєдов та Руслан Рев'юк. Новини телеканал «Інтер». В Україні карантин. Через коронавірус відзавтра до 3 квітня по всій країні запроваджують протиепідемічні заходи. На 3 тижні закривають школи, садочки, скасовують масові події і кіносеанси. Припиняються авіасполучення з Італією. Таке рішення сьогодні ухвалив уряд. Як житимуть українці в умовах самоізоляції? Ірина Розова розкаже. Станом на 11 березня зараження COVID-19, що зафіксували чоловіка в Чернівецькій області, минулого тижня поки що залишається єдиним офіційно підтвердженим випадком в Україні. Втім, через загрозу епідемії уряд все ж таки затвердив низку протиепідемічних заходів на національному рівні. На 3 тижні оголосили карантин у навчальних закладах. Обмежать масові заходи, спортивні змагання можливі лише з дозволу міжнародних організацій та без глядачів. Закриють і більшу частину пунктів пропуску для в'їзду
виїзду до України. З понад 200 працюватиме лише 49. В аеропорт Бориспіль закуплять інфрачервоне обладнання для проведення скринінгу на відстані. Питання номер один – це обмежити масові зібрання людей. Тому що при масових зібраннях надзвичайно швидко і в великих кількостях, там вже це геометрична прогресія, відбувається розповсюдження. Тому це перше рішення, воно прийнято. Сьогодні дійсно було рішення і авіакомпанії вже приступили до його реалізації. Це фактично скасування авіасполучення з Італією поки що. На ситуацію з коронавірусом відреагувала і столична влада. Тимчасово обмежуємо освітній процес та забезпечуємо дистанційне навчання в закладах загальної освіти, вищої освіти, мистецьких спортивних школах, дитячих садочках міста. Обмежуємо проведення масових заходів в столиці. Це стосується і концертів, конференцій, і інших заходів. Кінотеатри скасують сеанси. За весь період спалаху коронавірусної інфекції у світі Центр громадського здоров'я України отримав 43 підозри щодо захворювання коронавірусом, лише одна з яких підтвердилася. На сьогодні зафіксовано 5 нових випадків можливого зараження COVID-19. Впродовж вчорашнього дня сумарно було 5 повідомлень нових підозр на COVID-19. І з тих 5 повідомлень 2 зразки вже надійшли в вірусологічну лабораторію і по них проводяться дослідження. 3 сьогодні ми отримуємо і також будемо проводити дослідження. Про результати поінформуємо завтра. Жодні обмеження, запроваджені владою, не стосуються закриття продовольчих магазинів та супермаркетів. Тож, передусім, українців закликають не панікувати. Однак у соцмережах уже ширяться відео, як люди масово скуповують продукти про запас. Ірина Розова, Олег Невідомський, новини, телеканал Інтер. В аеропорту Бориспіль з підозрою на коронавірус ушпиталили українця і громадянку Китаю. Як повідомляє громадська, чоловікові відразу після прильоту стало зле. Обох пасажирів з підозрілими симптомами доправили до Олександрійської клінічної лікарні Києва. В Запоріжжі з підозрою на COVID-19 перевіряють жінку, яка прибула з Італії. Медики повідомили, що вона звернулася до пункту охорони здоров'я на вокзалі Запоріжжя-1 іще 9 березня. Ну, а в західних регіонах України вже другий тиждень тривають посилені заходи безпеки. Яка там ситуація, розкажуть мої колеги. Від початку підсезону до інфекційного відділення Чернівецької обласної лікарні ушпиталили 14 осіб. 3 людей привезли напередодні. 2 з них – водії мікроавтобуса, котрий возив людей до Італії. У всіх відібрали зразки аналізів. Поки що підтвердився лише один випадок зараження у 39-річного жителя Чернівців. У частини з них вже негативні результати перші є. Але ми будемо брати 2 аналізи, тобто в межах, як тільки будуть 2 негативних результати, вони зможуть вже бути виписані з відділення. Це одна причина, чому вони ще там знаходяться. А друга причина – це те, що вони по стану по захворюванню своєму ще не можуть бути виписані. Від минулої п'ятниці в місті оголосили карантин. На 2 тижні закрили школи та вищі, а від учора іще 2 дитсадки. Також в області скасували всі масові заходи. Щоб запобігти поширенню інфекції, міський голова закликав усіх, хто почувається зле, самоізолюватися. Що так сталося, що ви приїхали з-за кордону і навіть почуваєтеся нормально? Я розумію, що є бажання зробити тут багато справ до пасхальних свят там, і таке інше. Будь ласка, утримайтесь. У вас є члени родини, друзі, які вам допоможуть. Побудьте вдома, побудьте в самоізоляції. На залізничному вокзалі та автобусних станціях проводять регулярну дезінфекцію. Сьогодні до Чернівців мають прибути фахівці Всесвітньої організації охорони здоров'я. Працюватимуть разом із місцевими інфекціоністами. Ми передбачаємо, що це буде представник Центру громадського здоров'я, це буде обов'язково представник Всесвітньої організації охорони здоров'я і епідеміологи, і клініцисти повинні бути. На Закарпатті жодного підтвердженого випадку коронавірусу не виявлено, однак в області теж запровадили обмежувальні заходи. До 3 квітня карантин запровадили в школах, садочках та університетах. Ми вводимо обмеження по області на проведення всіх масових заходів. Ми вводимо обмеження на розважальні заходи, на проведення дискотек, відвідування кінотеатрів, відвідування театрів. В терміновому порядку вирішується питання щодо фінансування першочергових заходів,
і першочергових кроків. Продовжують вимірювати температуру і на кордонах. Наразі в усіх країнах, що межують з областю, виявляють хворих. Так, у Польщі вже 16 випадків, в Угорщині – 12, у Румунії – 17, у Словаччині – 7, серед них один випадок у прикордонному містечку Малі Селменці неподалік Ужгорода. Те, що там вже є пацієнти, десь прогнозує то, що у нас також можуть появитися хворі. Кордони у нас відкриті, люди рухаються. Щодо випередження, то у нас в Закарпатській області виділена обласна інфекційна лікарня як заклад номер один. В кожному районі виділені місця для обсервації пацієнтів, які контактували із імовірним хворим. Це 604 ліжкомість. Закривати кордони поки що не планують. Громадян просять обмежити відвідування країн, де є хворі на COVID-19. Тим, хто повертається з подорожей і почувається зле, рекомендують звертатися до сімейного лікаря. Ольга Паламарюк, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, Ігор Ріга. Новини телеканал Інтер. Ну а поки Україна тримає оборону перед китайською недугою, люди й далі помирають від уже звичних грипу та пневмонії. Статистика просто жахає. Лише за лютий Центр громадського здоров'я відзвітував про 34 летальні випадки по країні. Тільки в Черкасах від початку епідсезону померло 5 людей, захворіли 20 тисяч. Медики кажуть, навіть із потеплінням про грип не варто забувати, адже хоч епідемія пішла на спад, але ще не закінчилась. Через постійний кашель пані Наталя ледь розмовляє. У жінки двостороння пневмонія, спричинена грипом. В інфекційній лікарні жінка майже тиждень. До цього ж намагалася лікуватися самостійно вдома. Тепер шкодує. За своє життя це перший раз так заболіла. Всякі були, але тільки не. Пішла до сімейного лікаря, зробили знімок і показала. Ну, вечором наче ще так нічого, а ночі скоро забрала 39,6 температура. Пневмонія – це типове ускладнення грипу, кажуть лікарі. По кваліфіковану допомогу люди звертаються переважно із запізненням. Тому лікувати медикам доводиться не тільки вірусну інфекцію, а й супутні запалення. Завідувачка приймального відділення розповідає, останнім часом почастішали випадки бактеріальних уражень. Їхня головна ознака під час лікування – спочатку полегшення самопочуття, а згодом різке загострення хвороби. Вірусна інфекція все-таки якимось чином пошкоджує сльози, оболонки дихальних шляхів і бактеріальна флора, яка постійно в нас є в верхніх дихальних шляхах, вона існує. Через цю пошкоджену сльозову оболонку може проникнути якби глибше і викликати вже запальний процес. Симптоми грипу та коронавірусу дуже схожі: висока температура, слабкість, запаморочення і нудота. Система захисту від обох недуг теж однакова. Щоправда, на відміну від коронавірусу, від грипу та ГРВІ вакцини є і навіть у вільному доступі. Та українці робити щеплення не квапляться. У Черкасах перед епідсезоном вакцинувалося лише 2% населення. Від ускладнень і від смертельних випадків вакцинація нас захистить. І це маємо робити, як робиться в усьому цивілізованому світі. А статистика по вакцинації дуже слабка у нас по Україні. Ціна такої зневажливості занадто висока, наголошують у міському департаменті охорони здоров'я. Від кінця грудня в Черкасах на грип захворів кожен 8-й житель. Це понад 20 тисяч людей. За цей період, за 10 тижнів, ми маємо випадки летального закінчення хвороби в 5 осіб, основною причиною якої була простуда, всі панічно бояться якоїсь майбутньої інфекції в той час, коли є реальна причина боятися. З потеплінням, кажуть медики, епідемія грипу та ГРВІ має піти на спад. Допомогти ж знизити рівень захворюваності може й карантин, запроваджений в Україні через коронавірус. Артем Антоненко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал Інтер, Черкаси. І останні цифри щодо поширення коронавірусу у світі. Понад 121 тисяча випадків зараження, більш як 4300 смертей, 66 200
одужали. За 2 місяці і 2 тижні новий тип вірусу охопив вже 117 країн. Перші летальні випадки зафіксували в Бельгії та Індонезії. Посилені заходи безпеки запровадили в Іспанії та Польщі. У всьому світі скасовують масові події, концерти, спортивні змагання, дезінфікують громадський транспорт. У Нью-Йорку через коронавірус скасували конференцію, присвячену коронавірусу. Її мала провести політична організація «Рада з міжнародних відносин». Світові лідери уникають рукостискань, натомість вклоняються під час привітання. У Євросоюзі заснували фонд боротьби з поширенням COVID-19. Він становитиме 25 мільярдів євро. У США 500 000 студентів залишаться вдома. Провідні вищі країни припинили навчання. Переносять масові заходи і конференції. Кандидати у президенти скасували мітинги. На карантині навіть ООН. Дмитро Онопченко стежить за ситуацією. Штаб-квартиру ООН тепер закрили для відвідувачів. 20 тисячам її співробітників наказали виходити на роботу лише 2 дні на тиждень, решту часу працювати з дому. І навіть голосування країн збираються організувати через електронну пошту. Знаменитий Гарвардський університет припиняє лекції. Оголосили, навчання буде лише через інтернет. Так само у Колумбійському університеті, у Стенфорді, у Берклі загалом на дистанційне навчання переводять 500 000 американських студентів. А у штаті Нью-Йорк з'явилася перша в Америці карантинна зона. Повністю закривають містечко Нью-Рошел, це на північ від Нью-Йорка. Кажуть, там спалах інфекції, тож навколо населеного пункту так звана зона стримування радіусом в милю і санітарний кордон, через який не зайти, не вийти. В цих умовах незрозуміло, ну а як далі виборчу кампанію проводити? Байден і Сандерс свої найближчі мітинги вже скасували. Трамп зробив хитріше, сказав, буде особисто в кожному конкретному випадку вирішувати, чи організовувати агітаційні заходи. Втім, найкраща агітація – це його новий противірусний економічний план. Президент пропонує Конгресу перенести американським бізнесменам дедлайн для сплати податків за минулий рік. Тих, хто не розрахується або не заповнить декларацію, після 15 квітня за правилами мали вже штрафувати. Трамп хоче це змінити. А ще просить до кінця року повністю скасувати податок на зарплату. В Америці приблизно третину зарплати щомісяця забирає держава. Більше 6% з цього йде у пенсійний фонд. Ще 1,5% забирають на фінансування Medicare, медичної програми для бідних. І Трамп просить Конгрес, так званий payroll tax, податок із зарплат, зробити нульовим, тобто фактично скасувати, на час, поки країна від наслідків коронавірусу не оговтається. Демократи категорично проти. Підозрюють, що цей хід для піару. Але тут люди на боці президента. Адже роботи точно стане менше, а з нульовим податком їхні доходи не так суттєво знизяться. І це для американців єдина хороша новина на тлі повідомлень про нові обмежувальні заходи. Зі Сполучених Штатів Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». В окупованому Криму нові обшуки у кримських татар. Від ранку російські силовики навідалися у 7 помешкань жителів Бахчисарая. Про це у Фейсбуці повідомила спільнота «Кримська солідарність». 5 чоловіків затримали. Усім закидають причетність до діяльності групи «Хізбут Тахрір». За словами родичів затриманих, працівники ФСБ підкинули до будинків заборонену літературу. Кто-то из них в маске зашел в зал, там, где мы спали. Потом, когда я стала собирать вещи, увидела на столе книги. Там весь вечер делал ребенок уроки. И вот среди вот этих вот как бы учебников прямо рядышком лежали книжки. Я стала сразу говорить, что у нас этого не было. И в детских учебниках никак не может такая литература находиться. Нового міністра оборони представив президент особовому складу Збройних сил. Андрій Таран – кадровий військовий, служив у армійській розвідці, а під час війни на Донбасі керував українською частиною спільного центру з контролю за припиненням вогню. Перш ніж передати йому слово, Зеленський згадав бійців, які віддали життя, обороняючи Україну від окупантів, і запевнив, що влада розробляє програму вшанування полеглих героїв на державному рівні. Сьогодні ми робимо все заради мирного врегулювання конфлікту на сході України. Але я не раджу противнику думати, що наше бажання миру послаблює нашу здатність дати відсіч. Це не так. І українські військові уповноважені завжди давати адекватну, потужну відповідь на дії агресора.
Нардепи від опозиційної платформи «За життя» обговорили у Москві ідею створення парламентської версії нормандського формату. Йдеться про переговори за участю українських, російських, французьких та німецьких парламентських груп. З ким зустрічалися депутати, яким чином цей візит допоможе наблизити мир на Донбасі? Мої колеги розкажуть. Проект міжпарламентського виміру нормандського формату напередодні презентував голова політради партії «Опозиційна платформа за життя». Віктор Медведчук обговорив ідею в Москві під час зустрічі з Путіним. Для того, щоб оказати содействие главам государств в вопросах мирного регулирования, убедить наших депутатов о том, что Минские соглашения, как это считается, являются безальтернативными, для того, чтобы реализовать их в полной мере через законодательную работу и тем самым приблизить мир в Украине. Очільник Кремля заявив про готовність долучитися до процесу. Деталі цього нового формату українська делегація обговорила за круглим столом з колегами в Держдумі. Для нас ідеальна, на мій взгляд, була б така серйозна, змотивірована зустріча зразу чотирьох сторон: французька, німецька, російська і українська. В місті якомусь приличному, в місті з хорошим составом. За результатами зустрічі домовилися створити робочу групу, яка опікуватиметься підготовкою до проведення міжпарламентських зборів. Між тим, у прес-службі апарату Верховної Ради повідомили, візит опозиціонерів до Москви є приватною поїздкою, і під час зустрічей вони висловлювали позицію лише своєї політичної сили. Костянтин Реднін, Вячеслав Нікіфоров, новини телеканал Інтер. 20 тонн використаних батареїк зібрали екоактивісти з усієї України. Це той вид сміття, який в жодному разі не можна викидати разом з іншими відходами. Втім, куди їх подіти і що з ними роблять потім, багато українців і досі не знають. Цю партію відправили до Румунії на завод з переробки. Як не дивно, але для України це вперше, і йшли ми до цієї події майже 7 років. Чому, Анастасія Старовойт розкаже. У цій 15-метровій фурі майже мільйон батареїк українців. Відправити їх на завод із переробки означає врятувати від забруднення 1600 гектарів землі. Ця кількість – лише 1% від усіх батареїк, які завозять до України щороку. І навіть таку маленьку партію зібрати для переробки непросто. Приймали батарейки на складі, запаковували сертифіковану тару згідно з інструкцією для перевезення таких небезпечних вантажів. Потім завантажували їх у фуру перевізника ліцензованого і безпосередньо будемо супроводжувати і контролювати їх приймання на заводі. В Україні є лише пункти приймання батареїк, але немає підприємств, які б їх переробляли. Тому першу партію на 20 тонн вестимуть до Румунії. Коли ми усвідомили те, що переробки батареїк в Україні немає насправді, ми дізналися, ще, як я сказала, важливу новину, що всюди в світі за переробку батареїк потрібно платити. Наприклад, переробка батареїк в цій фурі коштує приблизно 1 мільйон гривень. Дорого та ще й небезпечно. Лише в ґрунті продукти розпаду батареїк зберігаються півстоліття. Зараз у мене в руках батарейка нікель-кадмієва. Тут є кадмій, важкий метал, який при потраплянні в природу може потім всмоктуватися рослинами і продуктами харчування. Потрапляючи в організм людини, важкі метали здатні викликати онкологічні захворювання, неврологічні захворювання і кардіо, особливо у дітей. Європейські виробники та імпортери батареїк самі фінансують їх перероблення. В Україні такої практики немає, тож активісти вимагають запровадити її на законодавчому рівні. Ми виступаємо за прийняття законопроекту 22.07.1 про відходи, який таку систему відповідальності виробника робить обов'язковою для всіх компаній, які ввозять відходи в Україні. А доки закон не ухвалений, українців закликають самим дбати про довкілля і не викидати батарейки на смітник, а здавати. Але тільки в ті пункти, які гарантують відвести небезпечний непотріб на переробку. Анастасія Старовойт, Максим Чеблін, новини, телеканал Інтер. Бідно, зате дружно та екологічно. Жителі фавели у передмісті бразилійського Сан-Паулу взялися розбудовувати свою домівку. Як брудні нетрі перетворюються на затишну оазу, розповість Ольга Жидецька. Фавела «Віва Нова Есперанза», що розташувалася на околиці багатомільйонного Сан-Паулу, на перший погляд нічим не відрізняється від інших занедбаних кварталів бразилійських нетрів. Однак, на відміну від решти, її мешканцям вдалося самоорганізуватися і створити тут справжню оазу. Ось лідерка громади Лія де Суза разом з помічниками завершує вимощувати стіну майбутнього розвивального центру для дітей. Матеріал для будівництва взяли просто з-під ніг. Ця місцевість багата на глину, яка в поєднанні з цементом перетворюється на повноцінний будівельний матеріал.
Це вдале рішення, адже в нас немає грошей. Ще це надійно і вигідно, як для гаманця, так і для планети. Головна натхненниця розбудови фавели – 57-річна Лія де Суза. Втекла сюди у 2003-му від жорстокого чоловіка. Тоді у Віланова Есперанса з населенням майже 3000 людей не було навіть електрики. Утім, з подачі невгамовної жінки тут з'явилися амфітеатр, бібліотека, спільна кухня, ставок для дітей, рибне господарство, а також доглянути громадський сад та город. Я завжди залишаюся поруч, кажу їм, що слід робити. Тут треба копати, а там зробити ось це і це. У зеленій фавелі не пропадає навіть сміття. Його сортують. Органіка йде на добрива, а тверді відходи використовують у будівництві. Також вигадали, як подолати одвічну проблему смертоносних суїв, які змітають розташовані на схилах бідняцькі поселення. Ми наповнили землею мішки з-під картоплі та апельсинів і склали у підпирну стіну, залишивши невеличкий канал. Такі стіни пропускають дощову воду, але ґрунт лишається на місці. За свої соціальні та екологічні ініціативи фавела Віланова Есперанса здобула численні нагороди та гранти. Завдяки одному з них отримує понад $200 щомісяця для оплати мешканцям робіт над громадськими проєктами. Це непогана підтримка для громади, де кожен п'ятий житель безробітний. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». І на цю годину у нас все. Приємного вечора і до завтра.